ОБСЄ фіксує погіршення ситуації на Донецькому та Маріупольському напрямках. Під щільним вогнем Піски, Водяне, Опитне та Авдіївка стріляють переважно увечері та вночі, причому не гребають цілити у будинки нечисленних мешканців, що лишилися на лінії вогню. На Маріупольському напрямку ворог гатить із важких калібрів, використовуючи гаубиці 152 мм. Олександр Моторний сьогодні побував у Пісках, точніше у тому, що зосталося від колись заможного села поряд із Донецьким литовищем. Про одразу три потужні місцями залізобетонні оборонні фортифікаційні лінії, що про їх майже 100% зведення рапортують на горі, на нульовому рубежі українські воїни, які тримають фронт у Пісках, лише чули. Уся тутешня фортифікація будувалась руками самих бійців. На користь українців хіба що зовсім трошки підпрацьовувало довкілля. Тут все зовсім сіяно було кропом, і ми коли готували їсти на передовій, ми сюди ходили по зелені. Добудовувати захисну лінію доводиться просто на очах у противника. Ну, порядка 150 метрів до автобази, от там часто. Там трохи далі, правій, висоководна стовба, там у них є гніздо, от таке, де снайпери працюють. Удосконалити або ж просто відремонтувати передові укриття упродовж півмісяця серпня бійцям Карпатської Січі вдавалося хіба що під щільним вогнем бойовиків. Коли вона пролетіла, ми вимірювали туди глибину, то туди глибина палиця туди достає десь так приблизно на 1,60 м, тобто більше як 1,5 м. І як ми розуміємо, вона внизу вибухає і внизу на осколки розривається. Тут було все таке в попелі білому. Від позаминулого понеділка тут не було ночі, щоб небо темною порою не перетворювалось на вогняно-червоне. Ми бачимо, коли заходять якісь професійні військові, тоді обстріли починаються інтенсивні і вони так доволі влучно працюють. І, як правило, це відбувається після затишшя, після режиму тиші, після перемир'я. Ми бачимо, що там поповнюються запаси БК і все починається наново. Не минало доби у серпні 15-го, коли би на позиціях у Пісках обходилось без поранених. Останні 10 днів тут у Пісках було справжнє пекло. І лише минулої ночі, кажуть українські воїни, їм нарешті вдалося, бодай, трохи одіспатися. Хоча і цей сон українських воїнів був украй неспокійним. Вона не стала 100% тихою, чергова літня ніч, але принаймні реактивна артилерія бойовиків у напрямку Пісків цього разу не била. Натомість гради ударили по житлових кварталах сусідньої прифронтової Авдіївки. Сьогодні зранку ворожі 82-мм міни впали на тутешню центральну дорогу, що проходить крізь усе село і далі заводить просто до Донецька. Але розриви мало хто помітив. За понад рік війни вулиця Миру у Пісках перетворилася на суцільне поле бою. Обабіч шляху щодня орудують професійні снайпери та диверсанти противника. Підлазив дуже близько. Мої колеги, яких ми змінили, казали, що десь в тепловізор тут наблюдали групку невеличку, якраз з правої сторони в доміках ховалася, але прокололися там, нашумілі трохи. І пішли. Доволі близько вночі підійшла диверсійна група, і ми побачили їх тепловізори, і було видно навіть, скільки їх, було видно добре силуети, було видно їхнього командира, який жестами подавав їм команди, і вони їх виконували. Тобто це було видно, і це було все дуже чітко і правильно. Звичайно, група була нейтралізована. І з професійно підготовленими ворожими диверсантами, і з російською артилерією, запевняють оборонці у Пісках, можна воювати. А головне, їх можна ефективно та якісно бити. Натомість, зізнаються, наразі кінця цій війні не бачать. Як оптиміст скажу так, як єврей скажу ні. Я не бачу поки ніяких перспектив абсолютно. Ну, дивіться, ви ж ходите, ви все це бачите. Є якісь гроші, ми можемо подивитися вниз, ми їх тут не побачимо. Ні в стінах, от земля сипеться, от все, ну що, звикли. Смішно. Вони з'явилися у Пісках іще торік. Карпатська Січ, нині офіційний підрозділ добровольців у складі 93-ї механізованої. Їх об'єднала спільна мета. Бійці роти відверто зізнаються, що прагнуть не закінчення війни за будь-яку ціну, але воюють на передньому краї за українську перемогу. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Михайло Путята та Микола Головко. Спецкор 2+2.